Дітки у таборі зможуть отримати знання про безпеку у різних її формах. Це знання про безпеку в інтернеті, також у побуті. Будуть запрошені спеціалісти, які зможуть розказати діткам про безпеку здоров'я. Також будуть запрошені пожежники-рятувальники. Також ми запросимо учасника другого сезону «Майстер-шеф», який буде готувати з дітками десерти. А це все завершиться вечіркою у «Space Dance», де також буде запрошений справжній діджей.